піздець. Оп. Героїна. Сука, що з ним робити? Ну на плече візьми автомат. Ти в голову, що з тобою робити, блядь? Може ми вже його лучше сюди виїдемо, не? Чи може? Ще раз показую. Ремі, от до тебе. Ти можеш, от, це рюкзак, це не автомат. Ти ж пацан, ти ходив коли-небудь з рюкзаком? Ну от ти йдеш, тобі взяв рюкзак там за вухо, да, верхнє? Ну як, закинув і пішов. Да? Да. Автомат на плече. Кули ви сюди прийшли, блядь? Ну нахуй, блядь. І що? Як тебе получилось? Дозвольте, добре? дозвольте солдат Хомуту мені ще раз покаже. Він міг. Давай, покажи. Давай. Не спеши, не волнуйся. Я понимаю, что это так, да? Ты бери, ты же правша? Да. Берешь левой рукой за цевьё, и потом вот так вот просто. Зрозумів. Понял? Смотри. Тебе дают, и ты вот свой локоть, вот правый, ты в центр, понял? Вот так вот заворачиваешь. И все. И потом просто рукой доводишь вот до спины. Братан, локтем в таку дыру, що, блядь, не кожен попаде, правда? Це, блядь. Він перший все пролізе. Ну давай. Берешь правой рукой, вот, и вот. Чуєш? вот, Їбать вот, ребус, вот, блядь. Диви, диви, диви. И бросаешь левую это. Пізда, він зараз. Я даже не знаю, как. Ви не на моєму учбовому місці. Товариш ваші, сюди. Ви ваші перекурять? Дозволяю присідати всім, блядь. Юр, Якович, покажи, що ти. Що ти, блядь, зробив? Добре, блядь. Упрощаємо задачу, блядь. Піздець упрощаємо. Береш отак автомат, бачиш як? От за цю пляшку береш і просто-напросто от закидаєш. Поняв? Нахуй, другу руку не трогай, блядь. Не трогай другу руку. Бери, блядь, за пляшку, закидай на плече. Тримаєш отак, блядь, тут ручку свою, отак, блядь. Зрозумів? Так. Точно? Так. А ну давай ще раз. Не, стоять. Все? Розряжай. То есть до заряжания. И все, началась Макарена, блядь. Все, я можу бути свободний? Якович, мені страшно. Мені страшно, блядь. Мені страшно, сука.